Через тиждень для учнів України мав би лунати шкільний дзвоник. Та новий навчальний рік у шкільних стінах розпочнеться не для всіх. Дехто опановуватиме знання онлайн. До шкіл Дніпропетровської області записалися майже 11 тисяч переселенців. Але це лише п'ята частина офіційно зареєстрованих дітей-переселенців, що мають сісти за парти чи то наживо, чи то дистанційно. Про подробиці зарахування до школи в умовах війни та наскільки готові заклади до освітнього процесу, сьогодні поговоримо із заступницею голови Дніпропетровської військової адміністрації Ольгою Горб. Вітаю. Тож, чи маєте вже розуміння, які школи у яких районах будуть вчити дітей, як то кажуть, віч-навіч, і скільки шкіл мають укриття, бо це наразі обов'язкова умова для навчання офлайн? 1 вересня – це початок навчального року. І по всій Дніпропетровщині пролунають перші дзвоники. Але, як ви сказали, вони будуть для дітей, для когось в Зумі, а для когось на першій лінійці. Наша область готується, і ми розуміємо, що найважливіше – це безпека дітей, і тому ми визначалися разом з батьками, з територіальними громадами, обговорювали це питання майже все літо. На сьогодні вже 75 територіальних громад прийняли рішення стосовно, в якому форматі буде проходити навчання. З них лише 7 територіальних громад, які будуть працювати очно, 67 шкіл в нас будуть працювати в змішаній формі, тобто коли діти мають можливість теоретичну частину слухати в Зумі або в інших інтернет-ресурсах, а також мають можливість приходити до своїх педагогів і займатися індивідуально або невеличкими групами. В таких школах 100% є обладнане укриття і діти будуть у безпеці. І майже всі інші школи, а це більше 700 шкіл, будуть навчатися в онлайн-формі. Тепер давайте поговоримо про переселенців. Із 50 тисяч зареєстрованих на Дніпропетровщині школярів-переселенців лише 11 тисяч подали заявки до навчальних закладів. Чекаєте ще, чи хто хотів, той вже зробив? Ми чекаємо всіх, тому що наші двері в школи відкриті для всіх учнів від самих маленьких до 10-11 класів. Ми чекаємо на всіх. З батьками проводимо розмови, пояснюємо, в якому форматі буде проходити навчання. На жаль, батьки, які приїхали до нас, вони ще чекають інформацію зі своїх областей, яким чином буде налаштований учбовий процес. Деякі школи будуть працювати в онлайні, і зрозуміло, що батьки хотіли б продовжувати навчання з розумілими педагогами, але ми все ж таки пропонуємо і даємо можливість дуже швидко, легко записати дитину до наших учбових закладів. Обмежень стосовно дат немає, але ми просимо подати заяви до 1 вересня, так, щоб ми могли сформувати правильно класи, щоб був узгоджений календарний план, учбовий план, щоб дитина хоча б трошки зорієнтувалася та познайомилася зі своїми новими однокласниками. Дайте пораду батькам, як визначитися в чужому місті, селищі, куди саме віддати на навчання дитину. На Дніпропетровщині ми ще 2 місяці тому 100% зробили легку процедуру для того, щоб діти мали можливість піти до шкіл. Від батьків потрібно зробити лише 3 речі. Перше – це привезти дитину до школи з документами. По-друге, перед тим, як прийти і написати заяву, потрібно сходити до лікарні, отримати медичну довідку. І третє – це поспілкуватися з педагогічним колективом. Все. Я розумію, що в деяких виникає питання, а якщо в нас немає документів? Тут ми також спростили процедуру. Якщо немає свідоцтва про народження дитини, в такому випадку у школі директор повинен подати заяву до територіальної громади, і територіальна громада займається відновленням документів такої дитини. Якщо немає шкільних документів, тобто атестату або виписки шкільної, в такому випадку ми
самостійно робимо запит на школу, в якій навчалась дитина. Якщо немає відповіді, тоді ми проводимо усну консультацію з педагогами і дитиною, так, щоб визначитись рівень знань і визначити, в який клас саме піде дитина. Все, на цьому вся процедура завершується. Дякую, Ольго. Я впевнена, що школи Дніпропетровщини гостинно приймуть своїх нових учнів. Ми дуже намагаємось і бажаємо усім нашим дітям мирного неба, тиші. І дуже хочемо, щоб новий учбовий рік лише радував наших дітей і ніколи їх не ображав. Дякую. Сьогодні у студії новин відкритого була заступниця голови Дніпропетровської військової адміністрації Ольга Горб. Говорили про умови зарахування до навчальних закладів регіону під час війни. Все буде Україна!